Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній спеціальний випуск нашої програми буде присвячений надзвичайно важливій події, яку спортивна Кіровоградщина чекала понад 40 років. І, звісно, нашими героями стануть спортсмен і тренери, які здобули цю історичну перемогу. Отже, сьогодні мова піде виключно про золотий тріумф кропивницького боксера Базарбоя Матякубова на молодіжному чемпіонаті Європи 2021 року. Із Базіком, як звуть нашого талановитого боксера, тренери та друзі, я вперше познайомився та побачив його в ринзі на одному з юнацьких чемпіонатів України, що проходив у Кропивницькому. Вже тоді він підкорив класними атакувальними діями та якоюсь дорослою впевненістю у власних силах. А через 4 роки ми зустрілися знову, вже тоді, коли Базарбой Матякубов зі своїми наставниками готувався до свого першого в кар'єрі чемпіонату Європи. І саме тоді розпочався наш спільний шлях до яскравої перемоги. І впевнений, що саме сьогодні час згадати, яким був цей шлях. Почути враження самого Базарбоя, його тренерів Вадима та Віктора Саласенків, а також президента обласної федерації боксу Вадима Волканова. У секцію боксу Базарбой прийшов у 11 років, маючи за плечима трирічний досвід занять кікбоксів. Сам хлопець спочатку мріяв стати футболістом, але його батько вирішив, що краще для сина підійти, як він вважав, справжній чоловічий вид спорту. Не помилився. Коли ви відчули, що з нього буде толк? На тренуваннях в залі. Коли людина повністю віддається тренуванню і виходить з тренування, що все, немає сили, це показник. Це з самого початку було? Він такий був наполегливий, настирливий? Так, да, з самого початку. У нас, коли він прийшов, ми там вже були ученики, також призери України, і у них почався як змагальний, вони між собою на тренуванні старалися, хто більше зробить там. Все, от такий азарт у них пішов, і з-за того у них пішов змагальний, можна сказати, такий рефлекс. І вони до останнього тренування, хто випав вже з залу. І я побачив, що з них буде результат. Цікаво, що кумиром Базарбоя є Василь Ломаченко. І також, як і він, наш герой піднімався від однієї до іншої вагової категорії та перемагав суперників, які до цього були там чемпіонами. Скільки ти займаєшся боксом протягом тижня? Скільки тренування проходить? Які тренування? Як вони насичені? Тренировки, когда готовимся до соревнований, по 2 раза в день, утром и вечером, в 6 раз в неделю. Тобто тим хлопчакам, хто хоче займатися боксом і досягати вершин, потрібно сказати, що це дуже і дуже важка праця, так? Так, це дуже важка праця. Наш земляк виправдав очікування своїх уболівальників. У Чорногорії учень Вадима Саласенка у першому протиборстві виграв за очками у шведа Кевіна Скотта, а в чвертьфіналі кропивничанин не залишив шансів на перемогу іспанцю Рафаелю Акості, якого двічі відправляв у нокдаун. У півфінальному поєдинку проти Еріка Сухи з Чехії активнішим виглядав українець, але судді віддали перевагу за очками чеському боксеру. Таким чином, Базарбой Матякубов посів третє місце і здобув бронзову медаль молодіжного чемпіонату Європи. Кропивничанин повторив успіх свого земляка Євгена Пархоменка, який 10 років тому також піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани молодіжного чемпіонату Європи.
Після європейської бронзи з'явилося ще більше впевненості у власних силах, що й підтвердилося на молодіжному чемпіонаті світу в Польщі, де від бажаного золота кропивничанина відділив лише один крок. Цей турнір зібрав 487 атлетів із 66 країн світу. Збірна України представлена 19 боксерами. Наш земляк Бозорбой Матякубов у першому бою зустрівся зі швейцарцем Каломом Кейном Меттюзом. Підопічний Вадима Саласенко активно і рішуче розпочав бій, завдаючи супернику серію за серію потужних ударів. Вже в першому раунді рефері в ринзі двічі відрахувала нокдаун швейцарцю. По закінченню стартової 3 хвилинки усі 5 арбітрів віддали перевагу нашому землякові. Але до остаточного підрахунку балів справа не дійшла. У другому раунді українець рішуче пішов в атаку в намаганні достроково завершити поєдинок. І це кропивничанину вдалося. Бозорбой ще двічі відправив конкурента в нокдаун, і бій було зупинено за явної переваги українського боксера. Другий бій учень Вадима Саласенка проводив проти болгарина Красиміра Джурова. Більш потужний суперник у першому раунді більше працював другим номером, але судді вирішили, що Джуров влучав частіше. Всі 5 арбітрів віддали перевагу болгарину. Але це тільки роззадорило українця. У другому раунді Матякубов домінував, частіше влучав, а суперник не завжди встигав захищатися і часто притримував конкурента. За це рефері в ринзі навіть зняв із Джурова один бал. Після завершення боротьби у другій 3 хвилинці, за рахунок попередження суперника, попереду за суддівськими балами вже був кропивничанин. Ну а в третьому раунді Базарбой Матякубов продовжував нарощувати свою перевагу і повністю домінував у ринзі. Цього разу відправити конкурента в нокдаун і достроково перемогти не вдалося. Але сумнівів у тому, що українець був сильнішим, у арбітрів не було. Вихованець Кропивницького з Дюшор-2 виграв другий поєдинок і пробився до чвертьфіналу, де зустрічався з чехом Еріком Сухі. Нагадаємо, що в минулому році саме чеський боксер здолав нашого земляка в півфіналі молодіжного чемпіонату Європи. Із перших секунд чвертьфінального поєдинку чемпіонату світу українець пішов у наступ і пробивав захист суперника, який намагався діяти другим номером. Але влучних ударів у вихованця Кропивницького з Дюшор-2 було значно більше. Отже, четверо з 5 суддів віддали перевагу українському боксеру, а один побачив перевагу Сухі. В другій 3 хвилинці характер протиборства не змінився. Бозорбой Матякубов атакував, пресингував і піджимав конкурента. Чех не мав можливості використати свою довжину рук та більш потужні фізичні дані. Після другого раунду усі бокові судді визнали перевагу кропивничанина. Ну а в третьому раунді наш земляк діяв на куражі, а суперник пропускав один удар за іншим. Сумнівів в перемозі саме українського боксера не було ні в кого, хто спостерігав за цим поєдинком. Судді одноголосно віддали перевагу хлопцю з Кропивницького. Отже, Бозорбой Матякубов узяв надупевнений реванш у Еріка Сухі 5-0 та гарантував собі як мінімум бронзову нагороду. Свій півфінальний бій з Жантаро Ташиєвим із Киргизстану Базарбой Матякубов провів просто блискуче. Незважаючи на те, що суперник виглядав більш потужно та переважав нашого хлопця у зрості, кропивничанин із першої до останньої секунди домінував у ринзі, йшов уперед, наносив серію влучних ударів і майже не пропускав у відповідь. Лише у другому раунді один із арбітрів побачив перевагу киргизького боксера. В інших 3 хвилинках усі судді віддавали раунд саме українцю. Після завершення півфінальної сутички учень Вадима Саласенка переможно підняв руку
кубки догори, а судді підтвердили беззаперечний тріумф кропивничанина 5-0, який упевнено вийшов до фіналу. У поєдинку за золото наш земляк зійшовся в рингу із казахом Сабіржаном Акаликовим. Кропивничанин у властивій собі манері йшов уперед та намагався скорочувати дистанцію, виходячи на зручну для своїх атак позицію. Та казаху за рахунок довжини рук та вищого зросту вдавалося стримувати натиск нашого земляка і стрімко контратакувати. Часом конкуренти йшли на розмін ударами, тут Базарбой виглядав влучнішим. Але більшу частину всіх трьох раундів Акаликов провів на дистанції, працюючи від суперника. Така тактика принесла боксеру із Казахстану успіх. Усі 5 суддів віддали перевагу казахському боксеру. 30-27, 29-28, 30-27, 30-27 та 30-27. Отже, одноголосним рішенням арбітрів чемпіоном світу серед молоді став Сабіржан Акаликов. У Базарбоя Матякубова срібна нагорода, і це найвище досягнення боксерів Кіровоградщини за часів незалежності України. Ось як прокоментував підсумок фінального двобою вже після повернення до Кропивницького тренер нашого срібного призера Вадим Саласенко. Та золото дуже хотіли. Він, ви ж бачите, та ні, по його навпаки, він, мабуть, навіть перенастроївся. Він дуже хотів цієї перемоги. І от на цьому, може, навіть, якби трошки урівновішений вів бой, не кидався на суперника, а так все через захист. От прийняв на захист і перехват би робив би. Ну це зараз уже, коли це пройшло, ти вже можеш зробити якісь висновки. На той момент нам казалось, що треба тільки так, тому що руки дуже длинні. Ну, ви так перемогли в попередніх боях, вони всі були більше вас. Трошки такий хитрий казах. Ну, я думаю, що на слідуючий раз... Тобто, ви вважаєте, все ж таки все по ділу там було в фіналі? Ну, дивіться, я вам навіть скажу так. От я вважаю, що вже другий раунд була в нашу користь. Угу. Перший раунд він чисто програв, а другий раунд вже була в нашу користь. Якби судді віддали нам, він би все відчував би впевненіше. Да, був би. І я думаю, що в третьому раунді він зовсім другу роботу робив би. А так йому просто прийшлося на нього йти для того, щоб задача була вже поставлена в третьому раунді, треба тільки нокаутувати. І йому вже він не проводив своєму звичайну свою роботу. Хитрий казах, технічний казах, але ви вже його знаєте. Ну, вже так. Да. Будемо готуватися до нього. Це дуже гарний результат, але його вже треба залишити позаду і настраюватися на нові звершення, не задирати голову і добуватися ще кращих результатів. Не трудиться і трудиться. Емоції просто супер, не передати. Типа, встретили, все класно, приємно. Добре, що, як оцінюєш свій бокс на цьому турнірі? Нормально, ну, то есть виступив. Хорошо. Второе место на чемпионате мира, я думаю, это хороший результат. Скажи, мені здавалося, що для тебе принциповий був бій проти чеха. Ти його навіть не помітив. Це гарне налаштування було? Так, я готувався на нього. Ну, виграв його, от, реванш взяв. Скажи, що в фіналі, як ти себе відчував в фіналі? Можливо, перегорів трохи, можливо, чому суперник виявився, за думкою суддів, краще, на твою думку? Та, чуть не хватило просто, треба було працювати. Ну, а так все було, ну, не перегорів нічого, ну, просто чуть не хватило. Чого не вистачило? Не розрахував дистанцію, не вийшов? Так, от треба було подойти, ну, першим номером подойти і бити все время. Чуть не хватило. А
А далі були зміна вагової категорії, чергова перемога на чемпіонаті України, впевнений успіх на міжнародному турнірі в Сербії, абсолютне налаштування на золоту нагороду молодіжного чемпіонату Європи, який знову проводився в чорногорському місті Будва. І цього разу вже нічого не могло завадити закономірному європейському тріумфу кропивницького боксера. Бозарбой Матікубов витримав іспити той маленької слави. Тренування продовжив в тому же русі, якому тренувався, не покладає сил, тренується і вранці, і ввечері. Після нашої зустрічі нам прийшлось прийняти участь у чемпіонаті України з боксу серед молоді. Можливо, можна було б його і звільнити з цього, але ж заминка в федерації боксу була трошечки, і прийшлось приймати участь. Але ж вже нові вагові категорії, і ми піднялися на одну вагову категорію вище. Цього ми нікому не говорили, тому що складні питання, коли піднімається боксер на вагову категорію вище, важче боксувати і нагрузка більша. Але ж Базарбой гарно підготувався, не зовсім, скажу чесно, тому що після чемпіонату світу була невеличка перерва, потім відпочинок, і так десь процентів на 70 ми вже підійшли до цього чемпіонату України. Ми мали можливість не боксувати і думали, що не будемо, що нас звільнять від цього, як лідерів збірної команди України. Але ж прийшлося боксувати, тому що зараз зміни в Україні, лише перші номера фінансуються, другі не фінансуються. Нам старший тренер сказав, що треба боксувати. Якщо ви не попадете, то ви вже не попадете на Європу в жовтні місяці. Прийняли участь, здобули 4 перемоги, нелегкі. Сам чемпіонат України, у нас був відновлюваний період. Нам, можна сказати, ми були в мінімальній формі підготовці, але були 4 таких серйозних спортсмена. Якщо так взяти, у нас перший бій вже був з трьохкратним призером України, перший бій на чемпіонаті України. Потім хлопець, який вже по професіоналам провів 4 поєдинки, переміг, також був наш наступний бій. В третьому поєдинку був віце-чемпіон Європи, тільки теж на категорію нижче. Ну, з ним легше розібрався Базарбой. А в фіналі більше, знаєте, як два опитних спортсмена і в тому, що не так дуже був підготовлений на морально-вольових, і він цьому і переміг, тому що йшов не задня, ніколи в нього немає. Там 5-0 було, 3-2 у фіналі. 5-0. Ну, бій був напружений. От скажіть, наскільки важко все ж таки спортсмену ось здолати себе і піднятися на цю вищу вагову категорію? Що складніше, швидкість зростає чи реакція? Ось в чому проблеми, коли спортсмен ось так стрімко підіймається? У нас більша проблема була в тому, що всі суперники більші за нього. Але у нас є, у нього є така, ми ставимо ставку завжди на його витривалість. От він дуже витривалий, він всі бачили по чемпіонату світу, що він 3 раунди працює без зупинки. І плюс технічні, вже потім вже йдуть, коли на зборах, то відпрацьовуємо технічні якісь моменти, де можна відволікти суперника, десь обманути. Для вас не стало все ж таки сюрпризом, що він переміг і став першим номером? Це яка вже вагова категорія? 67 кілограм. Починав він чемпіоном України, став 57 перший раз, а вже на 10 кілограмів змінили, 4 вагових категорії змінили. І кожен це, раз, кожен це вже рік. п'ята виходить, так? П'ята вагова категорія. А Базарбою Матякубову та його наставнику почивати на лаврах не довелося. Майже відразу після чемпіонату України розпочалася підготовка до чемпіонату Європи. А серйозним випробуванням сил став представницький міжнародний турнір у Сербії, де зібралися всі найсильніші боксери нової для учня Вадима Саласенка вагової категорії. Турнір хороший, суперники теж хороші, опитні. Перший бой свій провів з венгром, другий бой провів з сербом і третій бой провів з італійцем.
Хто з них найбільше тебе вразив, з ким було найважче? Фінальний бой – італіанець. Хороший суперник, опитний. Вони також були крупніші за тебе, вони також тебе переважали. За рахунок чого вдалося їх прорахувати, перебити? Не знаю, як ти це скажеш? Да, вони були всі крупні, у мене всі високі. Перейшов за 67, все-таки 67 вони можуть гоняти там 75, то есть все більші. Виграв насчет упорства, вносливості, так сказати. Второй, третій раунд я вже просто знайшов його ізяни і почав працювати. І в цьому допомогла вносливість моя. Бо він устав. При цьому наш земляк не просто здобув перше місце, а ще й отримав приз найкращого боксера турніру, на якому відзначили його техніку та майстерність. Цей кубок показує, що ми на сьогодні на тому рівні, що можемо перемагати на будь-якому турнірі, де б ми не попали, і строїть тактику на кожний поєдинок, можемо і готуватися так, як уже нам підказують його суперники. Ми їх передивляємося, готуємося і перемагаємо. Молодіжний чемпіонат Європи з боксу серед спортсменів віком до 18 років, як і рік тому, проходив у чорногорському місті Будва. На європейській першості за нагородою боролися 226 юнаків та 113 дівчат із 38 країн. У стартовому поєдинку боксер із Кропивницького зустрівся із суперником із Туреччини Канлі Каан. Наш земляк провів бой доволі впевнено, домінував у ринзі, постійно атакував. За підсумками трьох раундів усі п'ять бокових суддів віддали перевагу українському боксеру. У чвертьфіналі була друга перемога за усіма статтями з рахунком 5-0 за суддівськими записками над хорватом Леоном Бузіком. Тут кожен лідер своєї держави. Тут не може бути легких поєдинків, але у них там ще не так не дуже розвинутий бокс, можна сказати, в тих странах. Хоча і з них також були вже призери чемпіонатів Європи. Ну, я вже знав, що ми до полуфіналу ми повинні дійти 100%, а там з росіянином, що буде складний бій. Хоча я вам скажу, перший поєдинок з турком, там турок дуже-дуже сильний турок був. Він перший свій поєдинок переміг з трьома нокдаунами у гарного чеха, який також був на турнірі з ними. І просто турок був більш зручний базику по манері. Ви в якій манері? Ви варіювали тактику? Чи ви відразу надавали йому там перевагу, щоб він йшов і здобував ось ці? Бив. Якщо подивитись навіть по всім поєдинкам, перший поєдинок, цей турок був трошки нижчий за базіка ростом. І він працював на відходах, він його розігрував. І також потім наслаював з кожним раундом, коли турок підсів, він вже розвивав свою перевагу. А з хорватом, хорват дуже високий. Дуже високий ростом, і перший раунд також до нього було незручно підійти. А потім, коли вже він підійшов в другому раунді, все, той почав, вже сили почали в нього тірятися, і базик його декласував, можна сказати так. А ось у півфіналі Бозорбой Матякубов створив справжній подвиг. Адже здолати росіян, які здобули тут 21 нагороду, з яких 11 золотих, на цьому турнірі мало кому вдавалося. Ну а підопічному Вадима Саласенка вдалося не пустити російського конкурента до фіналу. Зрозуміло, що перед однією другою фіналу саме Олександр Зирянов вважався фаворитом. І в першому раунді за рівної боротьби 4 судді віддали перевагу супернику Україні. Я считаю, что да, я проиграл первый раунд ему,
бо где-то валился, где-то не доставал, он на этих моментах, то есть ловил меня, попадал, ну, чисто. Вот. И я после первого раунда я понял, что я проиграл. Были результаты, тренер мне сказал, что проигрываю 4-1 первый раунд. Первый раунд было тяжело к нему пристроиться. Вот. Потом мне подсказали, что с ним делать. Во втором раунде я уже начал делать свою роботу, все получалось. Але в другій трихвилинці Бозорбой додав у швидкості, наполегливості та потужності ударів. Та й влучних атак саме у Матякубова було значно більше. А тут ще й Зирянов, не встигаючи за своїм візаві, часто густо його притримував. Це не залишилося без уваги рефері в ринзі, який зняв із росіянина один бал. Тож після другого раунду кропивничанин не тільки відіграв відставання, але й вийшов уперед на картках чотирьох суддів. 18-19, 19-18, 19-18, 19-18 та 20-17. Зрозуміло, що у третьому вирішальному раунді російський боксер намагався повернути собі ініціативу. Та наш хлопець не відступав від своєї тактики, відповідаючи атакою на атаку. І хоча по завершенню двобою нам довелося похвилюватися, адже два бокові судді побачили нічию 28-28, але три інших представники суддівської піміди віддали перемогу та путівку до фіналу саме українському боксерові. Ну, я вам скажу, це більше психологічно було з росіянином. І, так як і сказав Баз, якщо він вже боксував і програвав, то вже більш психологічний настрій. Пам'ятаєте, як з Чехом така ж сама була ситуація на чемпіонаті світу, коли він йому вже програвав, і настрой був тільки на нього, щоб треба його перемогти. От у нього і тут так спрацювало, і зробив ту роботу, що потрібно. Чесно вам сказати, російський боксер дуже вишкалений такий. У нього все так чітко поставлено, але у нього є один мінус, на який ми працювали, що у нас така була тактика, що нам треба забрати два раунди. Перший раунд максимально зробити все, що можна, для того, щоб він подустав, щоб він устав, втомився. Да. І потім нарабатувати свою роботу. Тому що коли він максимально ще у нього багато сил, то до нього дуже важко було підійти. Ви це бачили, він такий рухливий, дуже хороший боксер. На фінал проти іспанця Франка Бернарда Мартінеса Бозорбой Матякубов виходив у піднесеному настрої. І хоча іспанець виглядав фізично вищим та потужнішим, але підібрати ключі до тактики конкурента Мартінесу не вдавалося. Вихованець кропивницького здюшор 2 за рахунок швидкості скорочував дистанцію та частіше влучав. І такий темп суперник не витримав і в третьому раунді отримав попередження від рефері за затримки суперника. Тим не менш, саме у вирішальному раунді іспанський боксер часом вдало атакував, чим переконав італійського суддю, який нарахував йому перемогу 29-27. Арбітер з Угорщини вирішив, що в рінзі була рівновага 28-28, а ось судді з Ізраїлю, Болгарії та Туреччини, судячи по їх рахункам, двічі 30-26 та 29-27 не сумнівалися, що саме наш Бозорбой Матякубов, гідний золотої нагороди молодіжного чемпіонату Європи 2021 року. Но все равно, знаете, каждому сопернику надо найти свой подход. Вот. То есть, ну, с ним тоже было тяжело. В первом раунде тоже не мог найти к нему работу, то, что надо. Со второго раунда уже тренер подсказал, что делать, то уже начал работать, и все получалось.
У нас такий настрой був тільки на перемогу. Нам без, ну, наприклад, мені як тренеру, мені немає різниці, з ким він буде боксувати. Я думаю, що так же йому. Він тільки виходить, і нас настрой у нього на перемогу. Тільки треба зробити правильний підхід. І те, що ми робили з кожним боєм, дивилися поєдинки своїх суперників і підпрацьовували тактику під них. Я своїм учням завжди кажу, те, що ви дасте зробити тому вашому сопернику, то він і зробить проти вас. Якщо ви будете максимально тиснути, то у вас, ну, шансів ви йому не будете залишати на те, що він буде робити все, що захоче. Тебе чимось іспанець здивував у ринзі? Чим щось він тобі запропонував таке, до чого ти не був готовий? Та ні, в принципі, був готовий. Ну, тобто він нічого такого не показав. Вот. Ну, я думал, будет чуть полегче, но оказалось, что нет. Что, как складывался финал, на вашу думку, за вашим планом? Чи все ж таки були якісь нюанси в цьому вирішальному двобої? Чи і тут, чи були у вас там сумніви, коли цей бій проходив? Та були, тому що він виграв перший раунд, а перший раунд віддали всі в іншу сторону. Перший раунд Базик виграв, а віддали судді всі в іншу сторону. Я тоді чуть... 5-0 було після першого? 4-1. 4-1? 4-1. Ага. 4-1 віддали в ту сторону. Але потім вже той почав підсідати, і він вже накатом пішов. Але я йому ще перед боєм в фіналі казав, що саме головне не розслабитися. Саме головне не розслабитися, тому що у нього спала, може... Як сказати, відповідальність. Відповідальність, коли пройшов руску, вже думає, все, я чемпіон. І на цьому можна було розслабитися. І так, може десь трошки так і вийшло. Хоча збадьорить, все, давай, все. І може на цьому, щоб у нас був такий настрой. Кажу, ти ж розумієш, що фінал просто так не попадають. Хто б там не був, як там, вроді він слабіший по виду, але фінал просто так ніхто не попадає. От так і вийшло, що бой був конкурентний бой, він дав нам. А коли прозвучав гонг фінальний, ви були впевнені, що ви виграли? Ну... Що ви казали? Я там, коли знімали йому перчатки, там був момент, ми всі затамували подвиг, ви щось йому казали? А, я йому сказав зразу, ізяни його. В чому було? Що зробив не так? Тому що останній раунд 10, там 5 секунд залишилось, а він опустив руки і так, можна сказати, уверена, що я вже чемпіон. А я кажу, казав, що потрібно допрацьовувати до кінця. 5 секунд треба було ще допрацьовувати до кінця. Це я його поругав після того, як... Ну, а потім уже... Ну і тепер фінальні відчуття вже, коли це все проголосили, коли ти, що ти відчув? Ось я не можу собі це представити, коли Базарбой Матякубов чемпіон Європи. Це не передати. Неможливо передати словами, так? Да. А коли гімн звучав на твою честь, це взагалі, мабуть, мурашки були? Так, мурашки по кожі. І стоїш такий, знаєш, що чемпіон Європи вже. І як же було приємно та вражаюче, коли в Чорногорській Будві на честь кропивницького хлопця та його тренера Вадима Саласенка піднімався державно-синьо-жовтий прапор та пролунав український славень.
А скажіть, чи не очікувано було, що колишній чемпіон Європи серед молоді також був у групі підтримці? Ти очікував такого? Ну, звісно. Ти знав, що він буде тебе підтримувати, що він з першого дня там був, Володимир Долгунь? Так, да, з першого дня, коли ми ще приїхали в отель, то ми з ним зустрілись, і він мені пожелав удачі, щоб я став першим. Повторити його усмішку? Так, да, сказав, щоб я повторив. Що він тобі після бою говорив? Сказав, що от і... Ти стала чемпіоном Європи, повторив. Красавчик? Да. Да, сказав, що ти красавчик, все, ти молодець. І вони там сфотографувалися і сказав, я 41 рік тому був чемпіоном Європи, а тут зараз мій з одного місця. Да. І, ну, класно, така підтримка була дуже. Взагалі багато українців було там? Так, там місцевих. Місцеві жителі поприходили з флагами України і підтримували. У нас же ж... А що, було відкритий доступ до... Так, так. Це саме тим, хто проживає там... Вакцинований, так? Так, можна було приходити на змагання. Вона... Ну, не такий закритий був, як чемпіонат світу, да, цей турнір? Ні. Простіше було? Ну, так, да, там же ж коронавірус. Без зрителя, а зараз зі зрителем. Ну і це ще більше надихнуло, мабуть. Ну так. Да. У вас була солідна група підтримки. Хто підтримував, хто надихав, хто допомагав? Приїхав старший тренер нашої області, дружина моя приїхала, і сестра приїхала, і Вадим Анатолійович, президент Федерації боксу, дуже нас підтримав. Я вам скажу, це, мабуть, також дало свій поштовх, тому що він до нас приходив на кожне тренування, робив свої корективи, допомагав дуже. І також підтримував кожного поєдинку. То це, ну, знаєте, навіть, ну, якось так, що за тебе всі переживають, дуже-дуже дає свій поштовх. Я уверен, що у цього чоловіка не просто є перспективи, а, як ви правильно виразились, іменно олімпійські. Потому что в этом человеке объединены три составляющие, которые из человека делают чемпиона. Это талант, это трудолюбие и это желание. И я уверен, что, дай Бог, все будет хорошо. Я имею в виду, у человека не будет травм, у человека будет возможность тренироваться. Уверен, что следующие Олимпийские игры, мы увидим его, и не просто увидим его участником Олимпийских игр, я уверен, что мы его увидим на пьедестале почета. Цю розмову з новоспеченим чемпіоном Європи та найкращим тренером жовтня в українському боксі за версією Національної федерації ми проводили в реконструйованому боксерському залі «Оздюшор-2». Директор спортивної школи Віталій Вінокуров також зробив чимало для кропивницького європейського боксерського тріумфу. А як зазначив старший тренер збірної області Віктор Саласенко, спільними зусиллями таки вдалося вирішити питання, що Базарбой Матякубов став студентом державної форми навчання факультету фізичного виховання Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. А що стосується реконструкції, то за деякі моменти на завершальному етапі відтворення боксерського залу навіть довелося повоювати з будівельниками та підрядниками і відстояти те, що було визначально закладено в кошторис. Тепер злагоджені тренерській команді, до якої також входить і бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи Євген Пархоменко, буде значно легше виховувати нових чемпіонів. А серед перспективних учнів тренери назвали призерку юнацького чемпіонату Європи Юлію Філіпову, Ігоря Грищенка та Андрія Щуцького, який нещодавно здобув бронзу чемпіонату України серед студентів. За словами самого Андрія, пробитися до фіналу завадило ушкодження, яке отримав ще у другому бою на шляху до півфіналу. Але це тільки зробило його сильнішим. Тим більше, що перед очима приклад Базарбоя, який продемонстрував, як досягати своєї мети. Для нас це важливо. Ми команда одна. Ми завжди переживаємо друг за друга, коли їздимо на соревнування. Ну,
Ми хоч не були з ним разом там, але тут підтримка була на вищому уровні. Чи вірили ви в те, що він зможе зійти на вищу сходинку п'єдесталу? Так. Ми завжди віримо друг в друга. А на твою думку, на які його найкращі якості? Якості як людини чи... Як людини, як боксера? Ну, базік. Ну, це базік. Він у нас добрий, зівчивий чоловік. А як боксер? Як боксер він в рінгі, він звір. А сам базік стверджує, що зараз сконцентрований виключно на боксі, а про дівчат буде думати після реалізації олімпійської мрії. Наш герой був вражений, коли під час візиту до кропивницького прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля отримав із рук голови уряду годинник у подарунок. І дуже щасливий був наш чемпіон, коли вдалося зробити чи не найкращий подарунок своєму батькові, який колись наполіг на тому, аби багаторазовий у своєму віці чемпіон України з кікбоксингу все ж сконцентрувався на заняттях боксом. І, як сказав Вадим Саласенко, батько Базіка, дуже прискіпливо обирав тренера та слідкував за тим, аби Базарбой реалізував свій великий спортивний потенціал. Ми повернулися з чемпіонату Європи 24 числа і додому приїхали 25-го. А у Базарбоя тата було день народження 26 числа. І він, коли ми ще туди їхали, він сказав, мій найкращий подарунок буде, якщо ти мені привезеш золоту нагороду з чемпіонату Європи. І він це зробив і привіз тату золоту нагороду з чемпіонату Європи. Вже цілі є на дорослий бокс. Ми вже сьогодні, буквально сьогодні провели розмову після того, як наш колега, з яким ми разом були на чемпіонаті світу, Захареєв Юрій, вже вийшов до півфіналу. Ми спочатку думали зробити переривчик і почати так плавно входити в дорослий бокс, але сьогодні переговорили і вирішили, що треба туди вриватися. Треба робити так же саме, як і Захареєв зараз зробив. Будемо на це ставимо вже ставку, ставимо ціль собі входити в дорослий бокс і пробуватися до Олімпійських ігор. Що, до Олімпіади підемо в 67? Mm-hmm. Тому що всі вже трубляють, Олімпіада, Олімпіада. Що потрібно зробити, щоб ця Олімпіада стала реальністю? Ну, мені здається, те, що праця, от його самовіддача, моя там праця і, мабуть, найбільше фінансова підтримка. Тому що без цього, ну, зараз там зовсім інша нагрузка, там потрібна вітамінізація, потрібні відпочинки, відновлюючі збори потрібні. Дуже багато всього потрібно. Ну, ми ще цього трохи не прочувствували. Ти готовий до підкорення нових вершин? Да, я готовий. Я вже хочу, тобто виступити по мужикам, от, виграти чемпіонат України і відбратися далі, що чемпіонат Європи, чемпіонат світу. А ви реально оцінюєте, він готовий для такого походу, нового? Саме головне, що він готовий психологічно і вже настрой у нього є. А те ми будемо рухатись, над цим треба попрацювати трошки. Все буде добре, я думаю, що все буде добре. Головна мрія, заповітна тепер мрія Базарбоя Матякубова. Олімпійські ігри 24-му году, золото Олімпійських ігор. Що ж, як бачите, сам Базарбой Матякубов і його тренери звикли дотримуватися власного слова і наполегливо йти до поставленої мети. І за необхідної підтримки з боку всіх, хто повинен і може допомогти, ми зможемо за 3 роки отримати не просто учасника, а призера Олімпійських ігор у Парижі. І хочеться вірити, що й цей олімпійський шлях ми знову пройдемо разом. І саме на такій мажорній ноті хотілося б завершити сьогоднішній чемпіонський випуск програми «Sport Ukrainian International». Як завжди,
Прощаючись, бажаю вам любити спорт у всіх його проявах, займатися спортом, вірити у власні сили, обов'язково вакцинуватися і бути здоровими. Нехай вам щастить і все буде добре.